взяв там з цим чорним ведмедиком, такий синій є. Я його брав. Він мені сподобався найбільше тим, що він такий, ніби як людина, можна йому сказати свої проблеми. На цій локації з м'яких ведмедиків розповідає про свого улюбленого учень 4 класу Артем Мізера. Зону з іграшками для дітей облаштували у Хмельницькій початковій школі номер 3. Тут реалізують арт-терапевтичний проєкт «Ведмеже королівство», розповідає шкільна психологиня Світлана Термісін. Ідея започаткування цього проєкту виникла завдяки дітям внутрішньо переміщеним. Нашим маленьким мандрівникам, з якими ми займаємося вже більше 2 років, має на меті розвантажувати емоційний стан дітей, щоб дітки відчували себе в безпеці. Тому що ведмедик – це всесвітньо признана найбільш ефективна терапевтична іграшка. Діти та вчителі протягом місяця з початку проєкту принесли близько 200 ведмедиків, каже психологиня, і залишили їх тут жити. Одну з іграшок принесла й першокласниця Аня Страхарська. В них не було цей іграшок, і я вирішила поділитися своїми. А в кого? В тих дітей, що втратили доми. Такий проєкт з іграшковими ведмедями для учнів реалізовують у Хмельницькому вперше, розповідає директорка Інна Мудра. Діти в нас є різних категорій, і навіть і діти, які не бачили війни, але вони теж живуть в реаліях війни, сьогодні можуть саме сьогодні, от саме в цей день, потребувати якогось розвантаження, потребувати підтримки. А в нас є така можливість цю підтримку надати. Дати йому ім'я. Я не можу поки що визначити. Це хлопчик. А, шоколадка. Можливо, шоколадка. Іграшки діти обіймають, читають про них історії. Не залишила його, поремонтувала його. І вона описує цю історію як моменти щастя. Перед впровадженням проєкту, розповідає психологиня, пройшла спеціальне навчання. В його межах застосовують арт-терапію. Казкотерапія теж має незабутній ефект і залишається у житті дітей на все життя. Вони пишуть казки, пишуть листи для ведмедиків. Світлана Термісін говорить, як впливають такі заняття на дітей. Інколи діти розповідають страшні сни, залишають ведмедику. Знаєте, вони більше пізнають себе через ведмедика, тому що вони можуть розповісти щось про ведмедика, тим самим розповідають про себе. Свого ведмедика малює учень 2 класу Євген Цепляк. Поряд написав мрії. Повернутися додому. А куди додому? Волноваху. Перемога, щоб покращився настрій. Проєкт «Ведмеже королівство» безстроковий, каже директорка, і триватиме він, доки в учнів буде в ньому потреба. Вікторія Мельник, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький.